Недавно знайшов у полиці свій старий телефон, котрому дораз 10 років, і надійшла на нього геніальна ідея. Олем учиню з нього домашній сервер на Майнкрафт. На зачатку вися відділо, що то буде досить тяжка задача, бо треба би ми було авать установити деякий чистий Linux на телефонові, авать покласти Ubuntu також паралельно з Androidом. По декількох відеях шиляких школованих індусів порозумів, що раз не буду мати час на онь таку бабрачку та утклавим все у довгий ящик. Но також за пару днів дуже трафно цим боручат звер генафіглю відео за аплікацію ARMMC, котра якраз має гостити Майнкрафт сервер у вашому телефонові, або без потреби класти Linux, аплікація шурить усьо сама. Раз там був доступний лише як ходівник Pumpkin, котрий був дуже обмежений у функціоналові, там було мож хіба в креативові якісь блоки покласти, но ніч бавити нормально не мож було. Або вже за пару такої днів розробники дали поддержку кастомних jar-файлів, а значить можете си покласти ваніловий Майнкрафт сервер, авать фабрик, авать папір, ну, що вам майпарує. Наштимувати сервер оказалося дуже легко. Загрузив файл, дав ім'я, уділив тому пам'яті, підкрутив рендер дистанцію, клинснув запустити та й готово. Єден лиш важний детайл, обися у локальній сіті підключати, та треба було у роутерові наштимувати передачу порта, або тося чинить реально за 1 минуту. Та туйсьме, підключаємося на сервер на моєму телефонові, світця прогружа дуже помали, або сесе споза того, сесе домак новий світ, чанкися генерують у перший раз. Та й в плюс до того сесеся робить на телефонові, котрому дораз 10 годів, маленькому потерпіть, не? Аж си покладете деякого бобія, та і не буде вам ся метати в очі, рендер дистанція сервера лиш півдруга чанка. Мож си туй шиковно збити деяку хишку. Та й мож учинити серверові деякий стрес-тест. Олем це побірує подарувати декілька блоків динаміту. Слухайте, це ще доста файно було, ані на секунду не пролагало. Та що, мож казати, це успішний успіх? Сервер у телефонові фунгує! Аж хочете попробувати самі, та відкликування на їх аплікацію у описові відео. А доти можете кукнути, як ми з Олькою чинимо серверовий стрес-тест. Бавимо двоє на серверові у старому телефонові. Заходиш? Айно. Так, позирачі ще не в курсі, або... ми ся тут не порзнемо, бо... Йой, виросло те дерево у хижі. Позирачі ще не в курсі, а ми ся тут не порзнемо, бо ще гувіння, а доки чекаємо Пасху та будемо пробувати не їсти м'ясо. Даже, видите, на постелі ми настригли овець десь гіндика. Ось не мож забивати овець. Ага, я хотів пчоли завнадіти. Не тямиш, у котрого бока пчоли били? Я їх десь ту гіндика відів. Я не годен знайти пчоли. Я не знав, де тут. Ники, я нам... Никите, на. Никите на ісю клебаню. І сведер маєш, супер. Ай-ай, покрутися на камеру, покрутися. Замечу тя вовну. Я може я раз вощину возьму, Олько. Та може учинимо кимаки у нас біля хижі. Єй, яблуко мені погостили, ура! Олько, не калась деколи Йой, вже, господи. Хотів ти дещо вказати, не можу ти вказати. Хотів ти вказати, як на Discovery любляться звірки, та дав би їм косиці, а втася спрятала в кимак. Хе-хе, єй! Успіх! Іду тестувати мед. Узяв їм 1 банку меда, дораз буду видіти, це відновлює голод. Айно, пише, що 3 голода відновлює. Олько, ану десь. Олько, зустрічав тя із хлібом та сіллю. Хліб мав туй,
А сіль дорога, та не дам ти раз. Ура! Хлібороб, Мігаль. Єй, начинилась паливка. Ура! Все, я ся порегенерував. Я наконець повне здоров'я мав. Ура! Ну та що, на цьому будемо кінчати. Як ви видите, сервер у телефонові направду фунгує красно. Аж вам ся полюбило, гонисте покласти деякий лайкавать, що тільки пораз буде похожий контент. І кіть маєте якийсь старий телефон, котрий вам уже не трібний, або котрий ще фунгує, та можете на ньому теж мати свій сервер. На цьому раз кінчаємо. Красно дякую, майтеся.